Україна не визнаватиме російські паспорти, видані жителям окупованих територій Донбасу. Таке рішення сьогодні затвердив уряд. У постанові назвали дії Москви незаконними і перелічили пункти, які видають такі документи, починаючи з 28 квітня. Тож ані отримати візу, ані користуватись цим паспортом на території України його власники не зможуть. Аналогічної реакції Україна очікує від міжнародної спільноти і готує новий санкційний список щодо осіб, причетних до видачі документів. А в Міністерстві з питань ветеранів запропонували позбавляти власників фейкових паспортів, українських пенсій і соцвиплат. Всі паспорти, які будуть видані громадянам України на нашій території, на території суверенної української держави, беззаперечно в порушення будь-яких міжнародних норм, прав, ці паспорти будуть визнані незаконними. Вони будуть визнані незаконними при перетині державного кордону, а також використання на території нашої держави. Ознака дуже проста. Назва органу, який їх видає. І в кожному паспорті ви можете побачити, відповідно до класифікації, номер установи або органу, який видає такі документи. Це два міста зараз визначені. Село Покровське і Новошахтинськ Ростовської області.